Росіяни 4 місяці тримають в заручниках кримську татарку Лінію Умєрову. На початку грудня вона вирушила з Києва до Криму, щоб доглянути онкохворого батька. Російські силовики затримали 25-річну Лінію після перетину грузино-російського кордону у Верхньому Ларсі, нібито за порушення правил режимної зони. Але спершу обнишпорили її телефон. Тобто єдиний її злочин був в тому, що вона громадянка України, і це стало підставою для подальшої більш детальної перевірки. І в її цифрових носіях могла бути інформація, як в будь-якого нормального українця, це допомога армії, допомога іншим проєктам. Далі росіяни розіграли комбінацію. Посадили дівчину до таксі, яке буцімто мало відвести її на ночівлю до готелю. Водій навмисне поїхав смугою, забороненою для іноземців, каже брат заручниці. Російські поліціянти, які вже чекали авто, склали цей протокол про порушення правил режимної зони. Просто серед ночі провели експрес-судилище і кинули дівчину до табору для іноземців у Владикавказі. Там її тримали з 4 грудня аж до 13 березня. Однак всі карти сплутав Верховний суд Північної Осетії, який вирішив звільнити браницю. Нове коло пекла почалося, щойно за Лінії зачинилася брама суду. До неї під'їхав автомобіль з 4 незнайомими її чоловіками. Вони вділи їй на голову пакет та повезли в невідомому їй напрямку, де вночі висадили в незрозумілому місці. Одразу ж на місце прибув наряд поліції, який виписав їй протокол за злісну непокору. Мовляв, вона відмовлялася надати їм документи, що посвідчують особу. У свій день народження, 14 березня, Лінія Умєрова дістала 15 діб адмінарешту. Вже в ізоляторі їй продовжують терміни утримання за абсурдними переводами. Спершу через відмову надавати тюремникам телефон після розмови з батьками, а потім через нібито відмову вийти з машини конвою. Брат заручниці Азіз Умєров переконаний, це все від початку спланована операція. Безумовно, це комбінація, де кожен виконував свою роль цього репресивного російського апарату. Іншої мотивації цих всіх дій я не бачу. Виключно терор громадського населення, виключно цивільні заручники з метою подальшої політичного шантажу. Загратування Лінії Умєрової – черговий воєнний злочин Москви проти цивільних українців, переконаний брат заручниці. В цьому є ознаки кримінального правопорушення. В подальшому це все має розслідуватися компетентними органами, міжнародними організаціями, і ми будемо звертатися до всіх правозахисних організацій, до Офісу омбудсмена з метою визволення моєї сестри. Випадок Лінії Умєрової не єдиний. Разом з дівчиною росіяни тримають у заручниках і інших наших співвітчизників. Держава-терорист виправдовує свою назву і намагається шантажувати Україну не лише військовополоненими, а й цивільними бранцями. Протокол про зневагу російської влади розглянули без Ролана Османова та його адвоката. Не дочекавшись їх, так звані судді окупаційного Київського райсуду Сімферополя зачинились у нарадчій кімнаті. Кіберхуліганство, на думку окупаційного центру протидії екстремізму, у дописі Османова. Він прокоментував російську мобілізацію словами «жоден цар не вартий того, щоб за нього вбивати і вмирати». Суть сводится к тому, что Ролан высказывал свою точку зрения, выражал свое мнение относительно мобилизации, частичной мобилизации, которая проводилась осенью прошлого года. И это достаточно резонансное событие было. Он выражал свое мнение относительно выезда большого количества людей с территории Крыма, в том числе крымских татар. Я рассматриваю это дело как создание определенных рамок для крымско-татарского общества выражения собственного мнения, особых ограничений в свободе слова именно для нас, для крымских татар.
Протокол склали у середині березня цього року. Тоді в будинку Османова провели обшук, після чого активіста відвезли на допит до окупаційного управління ФСБ. Причиною облави тоді стала справа про нібито диверсію на залізниці у селі Поштове. 6 прикордонників 3 години стримували навалу переважаючого ворога у Бахмуті. Група вогневої підтримки, що прийшла на підкріплення, допомогла утримати позиції, розповіли у Держприкордонслужбі. На вузькій ділянці фронту ворог концентрує значні сили. Это наша посадка, Тактика традиційна для московитів – тиснути кількістю і просуватися по власних рештках у бік західних околиць Бахмута. Ситуація в місті залишається вкрай складною. Генеральний штаб також інформує про 13 влучних ударів української авіації по місцях зосередження московитів та їхнього залізяча. Також наші захисники збили 2 ворожих БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Російські військові звернулися по амуніцію та харч до кримських дітей. Добровільно-примусові збори необхідного окупантам організували у школах півострова. Документальні підтвердження нашій редакції надали батьки учнів однієї зі шкіл окупованої Керчі. В батьківських чатах поширюють перелік потреб військових. Там усе – від локшини швидкого приготування до шоколадних батончиків і консерв. А також біноклі, фляги для води, газові пальники та навіть сокири і теплі шапки. Такі заохочення розсилають від молодших до старших класів. А учителі та усі дотичні до зборів на підтримку окупаційного війська є співучасниками їхніх злочинів. Колаборанти сперечаються, чи проводити у Криму парад 9 травня. Окупаційний керманич Сергій Аксьонов заявив про відмову від основних скреп руського міра. Не буде ані першотравневої демонстрації, ані навіть маршів безсмертного полку та параду 9 травня. Пояснив це Аксьонов міркуваннями безпеки. Мовляв, побоюється української атаки до сакральних російських дат. А от його колега, гауляйтер Севастополя Міхаїл Розважаєв іншої думки і спростовує заяву Аксьонова. Наполягає, що в місті має пройти парадом військова техніка. Та навіть консультується з Москвою щодо заходів безпеки. Каже, усі питання до військового відомства та на розсуд Чорноморського флоту.